Проект «Дерево життя» – один із перших в діяльності благодійного фонду АТБ. Його суть в тому, що кожен покупець мережі супермаркетів може долучитися до акції і пожертвувати гроші на закупівлю обладнання для дитячих лікарень. Для цього достатньо придбати на касі листочок за символічну суму і прикріпити його до великого дерева. Благотворительний фонд АТБ був заснований в кінці 2017 року. Именно на него возложены функции всесторонней помощи различным слоям населения. «Дерево жизни» – это наиболее громкий проект этого фонда. Именно с ним очень хорошо ознакомлены жители нашей области. Именно благодаря активности жителей нашей области были собраны немалые средства. Раніше акція «Дерево життя» проводилась лише на Дніпропетровщині, далі успішно відбулась на Харківщині. В результаті, завдяки небайдужим українцям та благодійному фонду АТБ, вдалося придбати сучасне обладнання для обласної клінічної лікарні. У серпні цього року до акції долучились південні регіони України – Миколаїв, Херсон, Одеса. Разом три області зібрали 637 тисяч гривень. Компанія благодарна всім учасуючим в цій акції. В настоящее время проводится тендер на закупку необходимого медицинского оборудования для детских лечебных учреждений нашего региона. Позиція мережі АТБ заслуговує на повагу. Ця компанія постійно підтримує українців. Тільки на програми адресної допомоги пенсіонерам, інвалідам, багатодітним сім'ям, людям, які потребують термінового лікування, в минулому році було виділено 17 мільйонів гривень. Проект «Дерево життя» – це хороша ідея об'єднати ресурси компанії з потенціалом покупців, а їх у АТБ дуже багато. За статистикою, щодня в магазинах мережі роблять покупки понад 3,5 мільйони українців. Успішність проєкту в Дніпрі, Харкові та в Південній Україні підштовхнула до ідеї провести його і в інших регіонах. Сьогодні акція проходить на Київщині та Львівщині. Наталія Якобсон, Сергій Єрмаков для МСН.